вітати вас у нашій світлиці і дарувати хліб із золота пшениці, щоб хліб святий був на столі, щасливі були люди в місті і селі, серця в нас сповнені любов'ю, миром. Бажаємо, щоб зустріч була щирою. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лише одна, і в нас вона одна, єдина. Це славна наша Україна. Не забувай шевчанків спів, про горду славу козаків. Не забувай ще ти дитина, землі, що зветься Україна. Колись я родилась маленька, родилась в боях не спіни. Назвали мене легеньким, співочим ім'ям Україна. Росоя в піснях і в квітах, жила у лугах і росах. Училась життю радіти і вітер вплітати в коси. Училась життю старанно, всі мрії вінки сплітала, щоб всі здійснились бажання, щоб всім веселіше стало. І ось подивіться, люди, мені лише 24 від роду. Вдихаю на повні груди, як кисень свого народу. Красива, немов перлина, співоча і різнобока. Дивіться, це я, Україна, в свої лише 24 роки. Наша ненька Україна може по праву гордитись своїм народом, пишатися своїми синами і дочками за почуття глибокого патріотизму, за їх щиру любов і вірність, за готовність до самопожертви. Боже, Отче, Всемогутній, захисти коханий край, дай нам вийти у майбутнє, мужність і сміливість дай. Захисти нас від свавільних, хижаків жорстоких, злих. Захисти від божевільних, від Чорнобилів нових. До вітального слова запрошується сільський голова Цегельна Валентина Григорівна. Доброго дня, шановні присутні в залі, шановні гості, працівники культури, адміністрації. Ми дуже раді вас вітати в нашому привітному залі. Дуже приємно, що такі свята проходять і по всіх інших селах. Ось настала черга і в нашому селі. Звичайно, життя продовжується. І я би хотіла, як сільський голова, як жінка, як мати, дорогиня роду, побажати нашому українському роду, щоб йому ніколи не було перегоду. Всі ці свята, всі народження, всі зітхання, вони можуть бути тоді, коли йде мир. Є мир, але в нас неспокій в Україні. Іде, нікому не потрібна війна, будемо так говорити. І сьогодні ми з вами зібралися в цьому залі, завдячуючи тим людям, які захищають нас в зоні АТО, які виборюють наше право українців жити, дбати і продовжувати рід. Тож, давайте ми всі разом з вами пам'ятаємо хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув в зоні АТО. Будь ласка. Ще один такий захід – вручення орденів нашим учасникам АТО. Військкомат трішечки запізнюється, вони приїдуть, ми їм дамо можливість. Але я теж хотіла б сьогодні зробити приємну таку місію нашого учасника АТО Дащенко Анатолія Петровича. Вчора було день народження. Давайте ми з приємної ноти розпочнемо наше свято. Анатолій Петрович, ми вас вітаємо! Thank you.
Ну що ж, передаємо кермо в руки нашим наймолодшим учасникам художньої самодіяльності, без яких не обходиться жодне свято в нашому селі. And a song
вашої уваги пісня «Гуль-гуль». Обробка Олени Хлібної виконує Олександр Косинко. Ногу лівою вперед, а потім її назад, а потім одесь вперед.
Ложки цеждали.
Сергій, где такой рецепт нашли? Мама все же удивилась. Вы такие молодцы! Борис, Борис, каждого веселей. Порадуем сегодня мы всех своих друзей. Борис, Борис, каждого веселей. Тебя уже тарелки и ложки заждались. Борис, Борис, каждого веселей. Розквітай, прекрасна Україна, рідна земле, матінко моя, хай лунає мова солов'їна, пісня неповторна є твоя. Я співаю про тебе, прекрасна країна, де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій доволі, моя Україна, незалежна та славна слав'янська земля. А зараз до вашої уваги пісня «Україна – це ми». Виконує дівочий ансамбль «Дзвіночок». Це я, Україна, це ти, Україна, це ми, Україна. Сильних спів солов'ян, білих квіток сади, Чорне море, Донбас, Полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна, це я. Чорне море, Донбас, Полонина. Ми
я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Білий світ солодя, білим світом все ти, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Пісня «Садочок» виконує дівочий ансамбль «Дзвіночок». Анастасія та Володимир Бухальський.
Ніби вчора зробив на перший крок, і перше слово тихо ти сказала. Моя маленька доня, маленька ти моя, і вчителька тебе навчала. Моя маленька доня, так виросла вже ти, за тебе моє серце знов радіє. Хай буде світло, доля, зустріться в світі, за успіх у житті з тебе не прийде. А літай, так літильно крив, про Парижі і про небу. Я знаю, я у житті наші струк, що ти може любові нам треба. За доброту твою, за твою ласку, мене на ногу квітку з любов'ю ти зростив, перетворив моє дитинство в казку. Я буду пам'ятати всі літні вечори, прогулянки весняні та веселі. Дитинство промайнуло, заразом знову ми ніколи не забуду дні веселі. Володимира Стародуба. Thank you.
вашої уваги пісня «Ой, у вишневому садочку» виконують Ірина та Валентина Цегельні та ансамбль «Троїсті музики». Ой, у вишневому садочку там соловейко ще не бракало. Віть-віть-віть, тьох-тьох-тьох, ай-яй-яй-о-хо-хо, там соловейко ще бракало. Віть-віть-віть, тьох-тьох-тьох, ай-яй-яй-о-хо-хо, там соловейко ще бракало. Ой, у вишневому садочку там соловейко ще бракало. Дівчина чорноброва, очі вешти за мене. Від-від-від, тьох-тьох-тьох, ай-яй-яй-о, очі підешти за мене. Від-від-від, тьох-тьох-тьох, ай-яй-яй-о, очі підешти за мене. Моя матуся тебе знає, і той козак, що все гуляє. Thank you.
пане Циганочка» у виконанні Пухальської Анастасії під музику ансамблю «Троїсті музики». Yeah.
собі. Не беріть, не беріть їх собі. Прошу в небо й землі, залишіть їх в сім'ї. Боже, дай сили їм в боротьбі. Прошу в небо й землі, не беріть їх собі. Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна, єдина, писав в своїх віршах Тарас. До вашої уваги пропонуємо вірш Тараса Григоровича Шевченка «У Купольці» у виконанні Матійки Ліни. Ми в Купольці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись і дружин їх не вгадали. Старі зарані помирали, ах, ми малими розійшлись. Та вже й не сходились ніколи. Мене по волі і неволі носило всюди. Принесло на старість для твої додому. Веселе я колись село, чомусь тепер мені старому здавалось темним і німим, таким, як я тепер, старим. І бачиться в селі убогім, мені так бачиться, нічого не виросло і не згнило. Таке собі, як і було, і я, і поле, і тополі. І над криницею верба схилилася, мов та журба, далеко в самотній неволі. Ставок, грибелька, і вітряк за гаю крилами махає. І дуб зелений, мов козак, із гаю вийшов та й гуляє попід горою. По горі садочок темний, а в садочку лежать собі у холодочку, мов у раю. Мої старі, хрести дубові посхилялись, слова дощем позамивались, і не дощем, і не слова. Тихай садко садом стирає, нехай святими спочивають мої старі. А чи жива? Ота Оксаночка, питаю, у брата тихо я, яка? Ота маленька, кучерява, що з нами гралася колись. Чого ти, брате, зажурись? Я не журюсь. Помандрувала ота Оксаночка в поход за москалями. Та й пропала. Вернулась, правда, через год. Та що з того? З байстрям вернулась острижена. Було вночі, сидить під тином, мов зозуля. Та кукає або кричить, або тихесенько співає. Та ніби косу розплітає. А потім знов кудись пішла. Ніхто не знає, де поділась. Занепастилась, одурілась. А що за дівчина була? Та такща, краля і невбога. Та талану Господь не дав, а може й дав, та хтось украв і одурив святого Бога. Шановні, я перепрошую, вибачення у вас, приїхали працівники військкомату. І давайте ми зараз з вами разом виконаємо таку приємну місію вручення нагород нашим учасникам АТО. Будь ласка, піднімайтеся. Добрий день, шановна громада. Мені би була велика честь вручити нагороди вашим землякам, захисникам, героям, які з честю виконали свій чоловічий обов'язок і захищали рубежі нашої кордонів держав. Я хочу сказати, що вони виконали свій обов'язок не тільки перед державою, не тільки перед вами, не тільки перед своїми сім'ями, а виконали свій обов'язок в першу чергу, свій чоловічий, перед самими собою. Що коли прийшов час, їм сказали, вони не ховалися, а сказали «надо», значить «підемо». Юрківка – це село, яке саме більше дало людей по мобілізації. Я хочу сказати, що перемога – це не тільки на передових рубежах, а й тут в тилу. І дякуючи вашій голові Валентині Григорівні, вона також внесла дуже велику частку в
цю перемогу. І дякую вам всім вашим землякам. Хочу вручити нагороди хлопцям, які пройшли цей нелегкий шлях. Це Лаврінченко Артем Степанович. Будь ласка. Віктор Васильович. Нагорода учасник антитерористичної операції. Дальченко Анатолій Петрович. Іван Євгенійович. І Дяченко Василь Іванович. Береже вас Бог і ваші сім'ї. Слава Україні! Героям слава! Шановна громада, і ще один учасник АТО, нагороджений прямо в самій зоні АТО, це Корнійчук Ігор. Він був у відпустці, приходив на сільську раду і показував свою нагороду. Нагорода велика, почесна. Ну, саме головне те, що він сказав так. Звільняли село. За 2 години вигнали всіх паразитів, які окуповують нашу державу. За 2 години хлопці очистили село. І за це, за мужність, за, їх, за таку відвагу, теж його нагородили орденом. І зараз в АТО, віддаю взагалі гідниця, що ми про нього не забуваємо. І взагалі, раз уже пішла мова про АТО, хочу всім жителям села Юрківки подякувати за ту активну участь у зборі продуктів харчування. Остання поїздка була наша, ви знаєте, місяць назад Василь Васильович із Андрієм Мирошниченком запакованим бусом поїхали, повезли нашого учасника АТО, Причка Юрія. Завезли його в частину, відвідали всіх наших хлопців. Хлопці передавали всім вам, люди добрі, за вашу теплоту душі, за ті смачні пиріжки, за те печиво, за все те, що ми з вами годували, готували. Велике-превелике спасибі. І хай буде і так надалі, що якщо сказали треба, значить всі гуртом стали і зробили. Підтримувати так, щоб було нашим хлопцям добре. І нехай все-таки закінчиться ця війна, не потрібна нікому. Дав би Бог, щоб нашу Україну неньку Господь помилував, і ми продовжували жити в спокої, в мирі і в злагоді. Ще раз вам усім велике спасибі від хлопців і від мене особисто. Сценка «Дві кумасі» у виконанні Тані Матули та Анастасії Пухальської. Ой,
мов Парижа із Парижа, гамотерка, мабуть, по їхньому по-французькому мода. А ще дивлячись на ню, ще й розмальована. І куди ви, кумелько, в такому приїдете, та будете по нашому селі ходити, та на таких каблучищах по наших дорогах ходити, а? Чи ви, кума, думаєте, я вже зовсім дурна? Чого це я буду лазити по каналах? Ви, якщо хочете знати, нікуди йти не збираюся. То якої пам'яті ви так нарядилися? І щоб ви знали, кума, я й без вашого модеру не вмію так задовольняти, що тобі не снилося. Ну, правда, на городі злопати. Дурна ви, кумонько, нащо ж мені та лопата? То теє, брали сапу. Ой, ви така дрімуча, як хрещаки понад сільським ставом. Кумоньку, куди мені сапа до моєї міні-юбочки? Я краще ввечері під кругом постою, зерня попрою. Нехай люди на мою красу подивляться, а не на вашу задріпану куфайку. Ну да, ну да. Хто вас, кумонько, в тій п'ятій бачить? Якому чорту ні вина? Ну да, я стала під французькими фонарями. Їх недавно тижні вдоса як поставили. Справді, а я й забула, що почепили, і що, чи й до сільози ніхто не скрутив, ох і довго. Ой, ви як ляпнете своїм дурним язиком, то ж єдина лямпочка на все село. Таке кажете, а воно на колгоспі, так сіяє, що куди вашому Парижу братися. А я й думаю, нащо їх там так багато? А я знаю. То щоб свиням краще було коритовим. Ой, щось ви зовсім мене запутали. Нащо ж свиням на корито дивитися? Нащо та нащо? Ви, кумонько, телевізор дивитесь, а у свинях не вільмеса. Краще ж ви свинською життю бо їх рисували заради вашим храмом цією. То, кумонько, щоб свині краще їжу бачили. Краще побачать? Краще побачать. З'їдять? З'їдять. Поправляться? Поправляться. Їх потім заходять? Ну, ай, кумонько. А потім як їх заходять? Та на шкварочки все село збереться. Та така гулянка буде, та вони всі як та готіла. То хто вас буде бачить, кумонько, кому влада? А чого ж мене красу батьку? О, дивиться телевізором і нічого не знає. Чого? Ще ми вас усі вітаємо, щастя і радості бажаємо. Кармані повні гроші, а тепер похлопайте, ми ж тобі хороші. Зараз для вас звучить пісня «Калина» у виконанні Медушовської Анжеліки. Ми
літо, інститута, ти почуй мене, коханий мій, найрідніший, дорогий. Квіте калина, біля джерела, квіте черенка, але тільки я так сумую без твоїх очей, без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя. Має права обирати в гарем собі прекрасних дам, долаючи далекі далі, зі всього світу їдуть кралі, бо в інтернеті є реклама, потрібна жінка для султана. Хай, хело, хавту йду, із Америки я йду, прочитала в інтернеті, що султан шукає леді, має американ вік вдача, як хот-дог я вся гаряча, розпалює серце Джона, як пожежу у Макдональдс. Запалають очі так, як у дядечка Макдак. От і перше, щоб любити, хоче просто підпалити. Ні, на тобі я не женюсь, краще інших подивлюсь. Афтон сім і гуден так. О, збереж, це так, це так. Я приїхала сюди, щоб залишитись назавжди. Йоган, ти мені повір, будеш дома, бригадир, будемо з тобою близькі, як з капустою сосиска. Ні, ні, це не дівчина, це вже фюрер-господиня. Ні, на тобі я не женю, краще інших подивлюсь. Буенос дієс, всім аміго. Ох, який же антигріно, щапала як такарі, добре нам буде у парі. Схожим будеш у сомбреро, на пекані, на тореро. Гарна я не тільки з виду, зробимо життя кориту. Ні, стривай, не так вже швидко, ти гаряча, зразу вбитко. Я не бик, ти чуєш, мило? Хочу, щоб мене любили. Ні, на тобі я не женю, краще інших ходив. Бонжур, мансьє, бонжур, мадам. Хто тут сказав? Шершелефа? І хто, скажіть мені, манше? Мій жан, мій м'ясний кавалер. Моше, якщо я вас люблю, для вас я вправлю.
вона заморить козака. І замість того, щоб любити, я буду Францію гасити. Українська я дівчина козацького роду. Добра, мила, справедлива і гарна на вроду. Я кохати щиро вмію, вареники варити, чоловіка шанувати і у мирі жити. Не дівчина, а калина, губи як малина. Зразу закохався, ти моя дівчина. Ти зі мною, а я із тобою. Будем жити моє серце, як риба з водою. Тут раз прокинувся Стецькою, і гарему вже немає. Немає й красунь, а лише гарбуз, що у руках Галя тримає. Що таке? Гарбуз. Який? Вись. Собі візьми. Кажу, що ти збариш. Навіщо? Знаєш, що така ж така звична? На базарі ти не треба. О, правду кажеш. Ну, ладно. Піду покуштую. Оте ти обдурила, Стецька. Хай знає, що в коханні головне не гроші, а почуття. А зараз до вашої уваги танець «17 літ». Виконують учасники танцювального колективу «Будинку культури». Керівник Інна Прокопенко. Я с тобой опять, сегодня за ночь, ну а в ночь.
«Я жінка» читає Лідія Прокопенко. Я жінка. Ви чуєте, люди? Я свічка, запалена Господом на віки. Неправда, що я ребро чоловіче, цю казку вигадали чоловіки. Я жінка. Я річка бурхлива й невпинна, що повінь зриває верхи берегів. Хто каже, що я підкорятись повинна? Це ще одна вигадка чоловіків. Я жінка. Природою складена пісня, яку чоловік заспівать не зумів. Я мрія і спогад, майбутнє і колишнє, і щось незбагненне для чоловіків. Я жінка, і вільна, як думка, одвічна. На думку не можна надіть кандали. Це ти мене в рай, рабство продав чоловіче. І грішна я стала з твоєї вини. Та я тільки жінка. Я прагну кохання і все вибачаю тобі наперед. З твоєї криниці я крапля остання. Для вуст твоїх згірблих я липовий мед. Я жінка, я враз перетворюсь на зілля, і гоїти рани візьмуся тобі. Я незбагненна, незрозуміла, бо плачу від щастя, сміюся в журбі. Я жінка, я дійсно слабка половина, і хай переможцям лаврові вінки. Історію творять, звичайно ж, мужчини, але лише так, як хочуть жінки. Танець Контео у виконанні танцювального колективу «Stardance». Candela, ea, ea, que pura candela, mi cielo su y vela, a lo bien fuera.
А зараз пропонуємо вашій увазі пісню «Ой, я знаю, що гріх маю» у виконанні Кухальської Анастасії. Україна тисячі народів.
рідна земля, золотими мріями прийде твій дім. Ладна весна, доля моя, бути з Україною скільки країн, а любов одна, рідна земля, золотими мріями прийде твій дім. Ладна весна, доля моя, бути з Україною скільки країн, а любов одна, скільки країн, а любов одна. Слава Україні! Галина, виходьте на сцену. «Перше почуття» у виконанні дуету Цегельної Ірини та Анжеліки Медушовської. А зараз
зараз для вас звучать пісні у виконанні жіночого колективу «Калиненька». Ми
старієм з тобою. Лише до нас серця у нас та пісня, що зветься любов'ю. Зелений сад, вишневий сад, ти поверни роки назад, ти поверни мені в дарунок любові перший поцілунок. Як молоді були роки, були зустрічі і страждання. Лишило серці назавжди, як дивиться наше кохання. Зелений сад, вишневий сад, ти поверни роки назад, ти поверни мені в дару. Музичних конкурсів цегельної Ірини.
Найкращої землі.